Всім привіт! Наші коні, циган. Лєсий. Коні не продаються. 1,58 м висота. Цигана. Лєсий. Лєсий теж не продається. 1,65 м висота. Грубина 2,10. Нога 24. Коні не продаються. Циганові 6 років, лісому 15. А 1,58 висота. Роу. Оуція.
Є. Є трошки. Є. Ш. Є. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтеся на канал.